Гляньте, як занепокоєний ворог, послухайте, що і як запитують у керівника цих терористів, коли він все ж таки виходить до людей, до журналістів. Росія вже в атмосфері своєї поразки, вже в атмосфері безнадійності для себе. Так, у них ще є люди, яких вони кидають в атаки, у них є зброя, ракети, є шахеди, які вони застосовують проти України. У них поки що є можливість тероризувати наші міста і усіх європейців, шантажуючи світ, але у них немає шансів і не буде, бо Україна рухається вперед. В областях тривають відновлювальні роботи після нещодавньої серії